На сесію міської ради, що пройшла 19 квітня, винесли 51 основне питання та 4 додаткових. Також в ході засідання депутатський корпус затвердив рішення про виділення з міського бюджету 6 мільйонів гривень на фінансування ямкового ремонту автомобільної дороги загального користування від ОПЗ до Якоря. А ще погодили додаткове фінансування освітніх закладів та міської лікарні. Заслухали депутати і звіт виконання міського бюджету за перший квартал 2016 року. Жахливий аварійний стан дороги М-28 зумовив депутатів надати згоду на договірних засадах провести співфінансування дрібного поточного ремонту асфальтного покриття. З потрібних 12 мільйонів 500 тисяч южницький бюджет виділить 6 мільйонів гривень. Важливо, що у фінансуванні поточного ремонту беруть участь ще 4 населених пункти. З бюджету міста Южного 6 мільйонів, з коштів служби автомобільних доріг 1 мільйон, з бюджету Кам'ятернівської ради 4 мільйони, в тому числі 1 мільйон за Дізірську сільську раду, з бюджету Новобілярської селищної ради 1 мільйон гривень, з бюджету Сичастої сільської ради 0,5 мільйона гривень. Та не всі депутати погоджувалися з тим, що потрібно акумулювати багатомільйонні кошти на ямковий ремонт дороги. Микола Муравський – один з тих, хто виступив категорично проти такого рішення. Депутат бачає потребу у пошуку іноземних інвесторів, які б мали зиск від вливання коштів у ремонт дорожнього покриття. За рубежом такі питання вирішуються просто. Привлекається інвестор, віддається ця дорога в концесію, він робить її за свій счет, робить капітальний ремонт і взимає з транспорта, який перевозить великогрузного транспорту, взимає дополнительну плату. І таким образом бюджет від цього не страдає. І ми не забираємо ні за школу, ні з соціальної сфери колосальні суми средств, які є у нас куди потратити. Після довгих обговорень рішення про виділення коштів на ремонт дороги все ж затвердили. Та депутати наголосили на потребі контролю якості за виконанням робіт підрядною фірмою. Рішення про співфінансування дороги ще мають затвердити на сесії Одеської обласної ради. Також депутати надали згоду на внесення змін до міської програми соціального захисту окремих категорій населення. На 500 непрацюючих пенсіонерів, дохід яких не перевищує 1200 гривень, на одну особу з місцевого бюджету буде виділена одноразова допомога. Любая помощь, которая носит постоянный характер, она ложится в доход человека. Естественно, доход влияет на субсидии, какие-то еще выплаты, льготы и так далее. Чтобы это не повлияло, было решено, как одноразовое, в сумме 1500 гривен, 500 человек, это порядка 750 тысяч гривен. Депутати від політичної партії «Батьківщина» запропонували розглянути звернення до Верховної Ради. В ньому партійці просять відтермінувати на рік перехід багатоповерхівок в СББ. Депутатський корпус Южного це звернення не підтримав. Це детальніше буде обговорюватись у програмі «Депутатська трибуна» на нашому каналі. Дивіться прямий ефір 21 квітня о 19:30.